Голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв пропонує приватизувати держкомпанію, аби закінчити дискусії щодо захмарних премій та зарплат. Про це він сказав в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, «Нафтогаз» добре заробляє, але людям не подобається, що менеджмент отримує ринкову зарплату, бо це державна компанія. Але чомусь ніхто не обговорює заробітну плату в ДТЕК, заявив Андрій Коболєв. На його думку, через приватизацію «Нафтогазу» держава отримує ще більше прибутку. При цьому ризики для енергетичної безпеки країни Коболєв не бачить. Йому відповів голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус. В своєму фейсбуці той написав, що в теперішньому вигляді «Нафтогаз» не може бути приватизований, адже йому належать підземні газові сховища, які за законом можуть бути тільки державними. Отож, буквально по одній хвилині стосовно того моральності давати прибутковий ресурс під приватизацію. Я не хочу бути адвокатом Коболєва в даному випадку, тому що така надмірна приватизація в країні, яка воює, вона приведе до того, що просто не буде чого обороняти, як держави, як такої не буде. І я вважаю, що такі його заклики ґрунтуються лише на власних меркантильних інтересах пана Коболєва. І, на жаль, бачимо, що багато хто зараз є топ-чиновниками, вони швидше за все розуміють, що говорять, але навмисно роблять зло. Дякую. Ваших 40 секунд. Я хотела бы напомнить, что мы все с вами не знаем о том, что те 3 миллиарда долларов за транзит, которые мы считаем, что идут в бюджет, они не идут в бюджет, они идут на счета «Нафтогаза». «Нафтогаз» расписывает их по разным убыткам и только с 0,8 миллиарда платит налоги. То есть в бюджет попадают не 3 миллиарда, а налоги с 0,8 миллиардов. И вот так вот они расписывают все, чем они управляют. Да? Но если человек уже наплевал на статут «Нафтогаза», а я напомню, что Гройсман отсудил у наглядовой рады вот эти все права, которыми они пользуются. Гончарук просто об этом не знает, он не читал эти вещи, да? То на Конституцию, когда вот так человек плюет, ну, я не знаю, мне кажется, ну, там четко написано «Земля и надра, курсник упал и не наложить украинскому народу». С каких пор вообще кто это, который делает вот такие заявления? Я вообще не понимаю. Дякую.